Ціни на нафту в понеділок, 14 серпня, знизилися, оскільки інвестори відійшли від ризикованих активів через турбованість можливістю нової хвилі кризи на китайському ринку нерухомості. Про це повідомляє ехкора. Так, жовтневі ф'ючерси на бренд дешевшили на лондонській біржі Ice Futures на 0,84 долара до 85,97 долара за барель. Натомість у п'ятницю бренд здорожчала на 0,41 долара до 86,81 долара за барель. Крім того, долар США зміцнюється, що скорочує привабливість вкладень у сировинні товари. Доларовий індекс ICE додає 0,12% під час торгів. Минулого тижня бренд здорожчала на 0,7% WTI на 0,5%. Обидва сорти завершили у плюсі сьомий тиждень поспіль через побоювання дефіциту нафти на світовому ринку. Очікування, що американська економіка зможе уникнути рецесії, незважаючи на посилення грошово-кредитної політики федеральною резервною системою, підтримували прогнози попиту, йдеться в повідомленні. За словами засновника Венде Ванда Нахарі, трейдери надмірно фокусувалися на економічній ситуації в США, ігноруючи серйозні проблеми в Європі і Китаї. Відтак їм давно потрібно було повернутися до дійсності.